Нове покриття з'явилось на двох вулицях у місті Рахів. Стан доріг давно потребував капітального ремонту. Місцеві жителі задоволені, що їх прохання нарешті почуті і були виконані. У кінці червня місяця провели роботи по капітальному ремонту вулиці Партизанська. Був проведений тендер, кошти виділилися частина з обласного бюджету і частина з міського бюджету. Фірма «Стіг» виграла цей тендер, провела роботи якісно, термін. Для мешканців це очікувана подія, так як тут була, скажімо так, було болото і проїзд був не дуже добрий. Зараз це задоволені мешканці, діти катаються, велосипеди, ролики, все на вулиці, всі задоволені, всі щасливі, що це ми закінчили цього року. Раніше дорожнє полотно на вулицях Перемоги і Партизанська було не в найкращому стані. Але цього року місцевій владі вдалося тут здійснити капітальний ремонт. Дуже дякуємо, бо тому що ми чекали довгі роки цієї дороги, бо тут дуже було не гарна дорога була, вода, каміння не було, води, стоків не було. Зараз дороги у відмінному стані, що дає змогу місцевим дітлахам безпечно кататися на роликах і велосипедах. Ми дуже задоволені, тому що можемо вийти гуляти. У мене є дві онучки, з якими можу погуляти. Діти тепер набагато виходять на вулицю, гуляють, тому що дорога гарна. За словами заступника міського голови, найближчим часом планують провести заміну дорожнього покриття ще кількох вулиць міста. Цього року ми зараз проводимо тендер ще по вулицях Харківська, ще будуть роботи проводити. Підрядчик зараз має в іншому місці роботи. Але тендер виграний і буквально, думаю, протягом тижня розпочнемо роботи по вулиці Харківська і вулиці Франка. Питання ремонту доріг завжди актуально, кажуть чиновники. Адже постійна експлуатація, зміна погодних умов та час залишають на них сліди у вигляді глибоких ям і вибоїн. А це може стати приводом до збільшення кількості аварій і людських травм.